Урочисте закриття другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2017 року» відбувся в Миколаївському інституті після дипломної педагогічної освіти. Хто став переможцем? Далі у випуску. У цьому році свої професійні здобутки учителі представили у чотирьох номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво і початкова освіта. Конкурс проходив, як завжди, напружено, емоційно і нервово збуджено, тому що 54 вчителя з багатьох районів і міст області. Це яскравий, глибоко професійний конкурс, і я думаю, що якраз такі конкурси дуже важливі, що вони відкривають зірок на, скажімо, небосхилі педагогічної освіти. Саме такою зіркою і стала молода вчителька Катерина Гірчак з Врадіївки. Розповідає, що до останнього не вірила у свою перемогу, навіть коли її вже нагороджували. А підтримати свою вчительку прийшли школярі та колеги. На конкурс попала завдяки моєму начальству, яке дуже вірило в мене і запропонувало прийняти участь. І завдяки їхній великій допомозі, допомозі всіх моїх рідних, знайомих, багатої праці, яку ми проробили всі разом, вдалося перемогти. Всі дуже вболювали, тому звісно, що всі раді, мабуть, навіть більше, ніж я. Тут не роками вимірюється, а тим, що закладено, як людина себе уявляла і йшла до того, щоб зреалізувати себе як учитель. Проте для молодого педагога це тільки початок, адже далі вона братиме участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2017» в Києві. А сьогодні переможців конкурсу нагородили відзнаками та дипломами, а також грошовими сертифікатами. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.